Бажаю здоров'я, шановні українці! Сьогодні хочу відзначити одне рішення, яке виглядає нібито технічним, але за ним багато і символізму, і дуже змістовної політичної роботи. Україна стала асоційованим членом спеціальної багатосторонньої програми НАТО щодо технологічної взаємосумісності. Якщо сказати простіше, це про стандарти Альянсу. Україна тепер не лише впроваджує у себе стандарти НАТО, а може брати участь у розробці нових стандартів. Досвід наших військових, можливості українських інституцій, IT-потенціал нашої країни – все це тепер буде українським внеском у розвиток колективної безпеки в Європі. І коли це відбувається? На 139-й день повномасштабної війни, якою Росія планувала знищити нас за тиждень. А українська держава не тільки вистояла, не тільки захищається, а ще й розвивається і допомагатиме розвитку партнерів. Такі успіхи варто відзначати.